Перевал! Собяк! Ісраїль бой! Аздеги хомробот! Ісраїль бой! Новим пахлавом! Єдиники! Як царка цацкому! Судя! Чина! Мене озир мари! Голова! Новим пахлавом! Фарзанди! Джон Ходжи Джомабой! Аз ноги мачо! До Аспи! Перевели! Аз хомробот! Ізраїль бой! Хомраво! Хазир мана юқори марамизга хомроботдан Ізраїль бойнинг привал номли отлари билан бошчалик Назим Полвон юқори марамизга 4 сарка 100 сомонга мара қилдилар.